Вітаю, лайв-студія повернулася, тож трішки пізніше цієї години про новинку для батьків. Тепер чоловіки можуть йти у декретну відпустку. Президент підписав відповідний законопроєкт. І далі до такої новини. Найстаріше козацьке кладовище Одеси внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Йдеться про так званий Куяльницький цвинтар, що розташований на схилах Шкодової гори. Наразі це єдине кладовище Одеської області, яке занесене до реєстру і офіційно має пам'яткоохоронний статус. Відповідне рішення ухвалило Міністерство культури та інформаційної політики. В об'єкта досі немає при цьому балансу утримувача, тож саме цим питанням тепер опікуватиметься обласний департамент культури. Трохи пізніше ми зв'яжемося з його начальницею і спитаємо, як відбуватиметься пошук балансу утримувача. А поки що долучаємо до розмови Тараса Гончарука, професора кафедри історії України Одеського національного університету імені Мечникова. Тарасе, вітаю вас. Вітаю вас, я зараз в стінах нашого університету перебуваю, але, на жаль, не можу вийти на відеозв'язок. Справа в тому, що це кладовище, можна сказати, колись це був цвинтар, бо біля нього колись була церква. Кажуть, що українською цвинтар – це коли є церква. На жаль, зараз церкви вже нема Вознесенської, яка була вище цього кладовища. Це кладовище найстаріше, не просто козацьке, найстаріше кладовище Одеси. І на сьогодні, і цілком можливо, що і в 19 столітті воно було найстарішим, бо найстаріший хрест там датований. Це 1791 рік. Младіння Циан. Є версія, що 71, але більшість дослідників схиляється до того, що 1791, тим більше колись бачив, це можна було подивитися, коли був неушкоджений надпис. Цей цвинтар, чи кладовище, значною мірою, ми знаємо про нього завдяки дослідникам вже 20-го століття, це археологу Михайлу Федоровичу Болтенка, який копав на Шкодовій горі, на її схилах копав залишки усатівської культури, він саме відкривач цієї археологічної культури, а також Шермана Олексійовича Шувалова, видатного одеського краєзнавця, видатного одеського некрополізнавця, дослідника і захисника поховань на теренах Одеської області, Шермана Олексійовича Шувалова, який свого часу присвятив йому невеличку таку свою книжку, де пояснив, що на цьому цвинтарі більше 202 старих поховань, з яких 33 є датованими, і з яких 32 хрести, вони є унікальними за своєю формою. Тобто вони, то що унікальні, вони відмінні. Тобто там 32 види хрестів. І от для мене свого часу це було відкриття, що хрести мають досить відмінну форму, і в світі існує якісь сотні видів хрестів. Також, власне, що сказати ще про ці хрести? Це були люди, які? Це запорозькі, чорноморські казаки. Чорноморці – це колишні запорожці, які пішли працювати до одеських катакомб. Мене чути, так? Так, чутно. Так, вони пішли працювати до одеських катакомб. На початку, до речі, 20-го століття в Росії вийшов нараз Володимира Данілова, етнолога, про те, що, він називався «Із Запорожжя в катакомби», про те, що чимало запорожців колишніх, там був переказ запорожця, який працює в катакомбах, добуває каміння для розбудови Одеси. І ці колишні запорожці, вони залишили свою традицію от старих козацьких хрестів кам'яних. Але якщо в центральній Україні вони робили хрести з піщаника, пісковика, дуже твердого матеріалу, тут вони робили це з м'якого нашого ракушника, черепашника, вапняка. Так, і це унікальні за формою хрести. От, до речі, інша назва цього кладовища – це Ситниківське кладовище. Це на честь
такого Христа, Антифім, син Марка Сотниченка, здається, 21 августа 1828 года, там написано. Тобто, і він дуже цікавий такий, він закруглений хрест. І, ну, ще що сказати, найстаріше кладовище Одеси. Дякую, Тарасе. Дякую. Вичерпна відповідь. Тарас Гончарука, професор кафедри історії України Одеського національного університету імені Мечникова, був на зв'язку з лайв-студіо. Отримали таку історичні дані про це кладовище. Хто не знав, що на території Одеської області є така пам'ятка, то тепер ми надали вичерпну інформацію. Насправді, об'єкт нарешті став охоронно-статусним. Тепер є інший крок, має його здійснити Департамент культури Одеської облдержадміністрації. Що саме має зробити ця установа? Спитаємо в його начальниці Ярослави Різникової. Ярослава, вітаю вас. Доброго дня, шановні глядачі. Ну що ж, ви повідомили дуже добру новину про те, що нарешті профільне міністерство визнало кладовище пам'яткою, так? Але і ви ж зазначили, що нема балансу утримувача. Як так сталося і хто може стати ним? Ну, зрозуміло, що сталося це вже давним-давно. І починаючи із унезалежнення нашої держави, цим питанням почали опікуватися і науковці, і активісти, і патріотичні організації, які піднімали питання про необхідність надання даному об'єкту якогось статусу, який би дозволив проводити відповідну роботу по його збереженню. Ви знаєте, що в 16-му році наш департамент дав йому статус нововиявленого об'єкту культурної спадщини. Виготовлено було облікову документацію, відправлено Міністерству культури, але, на жаль, у зв'язку з об'єктивними, суб'єктивними причинами процес затягнувся, і дійсно тільки от зараз ми 26 квітня отримали наказ, що об'єкт культурної спадщини отримав статус пам'ятки історії місцевого значення. Дійсно, жодна офіційна структура не опікувалася ним і впорядковували його, знову ж таки, громадські організації. І, звичайно, що самим основним питанням є визначення майбутнього балансу утримувача. Питання функціонування цього об'єкту регулюється двома законами. Як ви розумієте, це закон про охорону культурної спадщини, закон про поховання та похоронну справу. Відповідно до першого закону відповідальність за збереження покладена на власника. Відповідно до другого закону відповідальність за об'єкт несе орган місцевого самоврядування, на території якого знаходяться. І те, що Міністерство культури та інформаційної політики нарешті дало цьому об'єкту статус пам'ятки історії місцевого значення, дасть нам можливість більш предметно розмовляти із Одеською мерією щодо взяття цього об'єкту на баланс. Звичайно, із подальшим укладанням охоронного договору із визначеною мерією організацією. Ну, ми так роздумували, що логічніше, мабуть, що це може бути спеціалізоване підприємство комунально-побутового обслуговування, яке наразі зараз опікується міськими кладовищами всіма. Але це робота, це наші подальші кроки. Ми думаємо, що мерія все-таки зрозуміє важливість цього об'єкту для історії нашого міста, для історії Одещини загалом. Це об'єкт дуже цікавий, як з історичного плану, так і культурного плану, адже кам'яні хрести, вони є справжніми такими об'єктами культури, кам'янорізного мистецтва. І тому думаю, що питання це буде вирішене. Але робота буде продовжуватися. Ну, нині я просто всіх вітаю з тим, що цей об'єкт отримав статус. І дякую всім, хто вболівав за це питання і вболівав за долю цієї пам'ятки.
Дякую вам за коментар. Ми дякуємо вам за цю роботу, тому що, наскільки я розумію, рука департаменту була одною з найголовніших. Ну і, звісно ж, ті прізвища, які пролунали під час спічу пана Гончарука, це люди, які протягом десятиліть не полишали досліджень, пов'язаних з цим об'єктом, людей, які публікували наукові роботи. Дійсно, місце має велике історичне значення. Зокрема, от коли ми шукаємо такі приводи для самоідентифікації української, так, то такі об'єкти мають неабияке значення. На зв'язку була з лайв-студією Ярослава Різникова, начальник управління культури, національностей, релігії та охорони культурної спадщини Одеської ОДА. Я нагадаю, що ми говорили про козацьке кладовище, ще його називають Куяльницьким, воно розташовано на схилах Шкодової гори. Там розташовано кілька десятків за і деякими даними і кілька сотень поховань. Йдеться про те, що кладовище було закладено ще у 18 сторіччі. Його родзинкою історичною і те, що власне зробило його пам'яткою, є хрести, які там знаходяться. Це такі унікальні об'єкти, які окремо від історії самого кладовища вивчаються. Маємо ще один патріотичний привід, але вже спортивний. Одеситка Олена Колесник, боєць ММА, чемпіонка з Кубку світу з кікбоксингу і чемпіонка України з боксу та тайського боксу, захищала гідність спортивну одеську та українську у Сполучених Штатах Америки. 6 числа спортсменка мала зустрітися з американською візаві. От як закінчився бій, ми б хотіли дуже дізнатися від самої Олени Колесник. Вона ще перебуває у США, вона не повернулася додому. Дуже великий простір і не завжди вездесущий інтернет дозволяє нам додзвонитися до наших спікерів. Але якщо ми зможемо це зробити, це буде справжнім дивом, тому що хотілося б просто з перших вуст дізнатися про результати бою. На жаль, зв'язок не можемо встановити з Оленою Колесник, але обіцяємо обов'язково доповісти, як закінчився поєдинок і які подальші можуть бути кроки Олени, чи повертається вона додому, чи залишається, може, в інші етапи цього турніру. Цей час з вами провела я, Ольга Гвоздецька, і вже у сусідній студії.